Водний світ є водний світ. Російський Білгород продовжує ранкову естафету повітряної тривоги та задимлєній. Місцева влада заявляє про збиття 10 ракет від РСЗВ. Кажуть, що 2 людей постраждали, пошкоджено цивільний та громадський транспорт, магазин, будматеріалів та інше. Також заявили, що з 20 по 22 березня переводять дітей на дистанційне навчання. Тим часом жителі Білгорода здійняли хвилю істерики у соцмережах через замовчування пропагандистами вибухових подій у їхньому місті. Топ-теми на ресурсах РосЗМІ – це вибори диктатора Путіна та святкування Масниці. Свій відчай білгородці виливають у коментарях до дописів головних російських медіа у соцмережах. Люди вимагають, аби ті говорили про Білгород і врятували їх. Кажуть, що поки ви святкуєте Масницю, Білгород гине, допоможіть нам. Також говорять, щоб веселилися і надалі, бо ви ж своїх не кидаєте. Ну і також білгородці обурюються, що ми теж Росія, як і всі решта, як і Москва, пишуть, зокрема, містяни. Ну а російські медіа так і продовжують ігнорувати ці обстріли. Нагадаю, що білгородці продовжують скаржитися, що останнім часом обстріли відбуваються практично щодня. Місцеві канали та жителі міста публікують відео і фото з уламками зібраних на місцях прильотів. Однак, як зауважив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, ось ці уламки залишаються не після українських ракет, а від боєприпасів, якими російська ППО намагається їх збити. Хоронили останки загиблих окупантів під Києвом та готували ракетні удари по Україні на замовлення ФСБ. СБУ затримала 7 зрадників. Завербовані росіянами батько і син готували ракетні удари РФ по столичному регіону. Зокрема, вони зливали геолокації базування сил оборони, у тому числі військовослужбовців ССО, а також зловмисники передавали до ФСБ координати промислових цехів, де вироблялися українські безпілотники. Серед іншого, ці агенти виконували специфічне завдання російської спецслужби, шукали останки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Детальніше почуємо далі. Фігуранти збирали фрагменти тіл окупантів у контейнери, а потім вивозили у лісопосадки столичного регіону і хоронили. Після цього вони направляли до ФСБ відповідний фотозвіт із прив'язкою до місцевості та координатами місця захоронення ворожих останків. Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів. Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником ФСБ, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі. На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат». За відпрацьовані завдання зрадники отримували грошову винагороду від загарбників на власні банківські карти. Під час обшуків у затриманих виявлено мобільні телефони та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.